Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес, наші любі глядачі! Певен, що ви вже з нетерпінням очікуєте чергового числа виходу нашої прекрасної телепрограми «Відкрита Біблія», яка поміж іншими носіями інформації дає вам дещо відмінні цінності. Це не просто розваги, чи просто що де сталося, подієві якісь носії. Це загальні, глибокі, вічні, базові істини. Це премудрість вічна і Божа, це серце Боже, це Його воля. Це те, як краще газдувати тут, як краще організувати себе в цьому житті, про наші стосунки, як ми можемо мати їх чудовими, аби жити гармонійно, досконало, щасливо, здорово і благословенно. І сьогодні наш гість, а це єпископ Василь Боєчко із Львова, пастор церкви Воскресіння у Львові, автор багатьох книжок, здається, 12 книжок, я наскільки пам'ятаю, і також один із упорядників тлумачення Біблії і коригованого перекладу Біблії українською мовою, доступною мовою. Взагалі ерудит, людина відома у Львові серед інтелігенції. Поважний чоловік, заслужений чоловік. І ще є одна особливість, яка особлива річ, що брата в совєтські часи запроторили до в'язниці просто за віру в Бога. І хочу вам сказати, що коли я починаю в себе в церкві розповідати, які то були гнітючі часи, що просто за те, що ти християнин, тебе могли арештувати. Скажімо, я вчився довго, але диплом не отримав, тільки з-за того, що я був віруючим. Я не був комсомольцем чи якимсь комуністом і так далі, взагалі не підтримав ці погляди. І навіть до тюрми можна було потрапити. І 3 роки у тюрмі, як я знаю, пастор Василь знаходився. І тому з великою радістю представляю вам пастора Василя Боєчка. Слухайте, пам'ятайте, вчіться цій мудрості, і хай це впливає на ваше життя позитивно. Я служу Богу і служу нашому українському народові. І для мене телевізійний ефір – це дуже близький, тому що впродовж 24 років я працюю з Божим Словом, доношу його до мільйонів людей в Україні. І тому, шановні мешканці благословенної Богом Волині, коли тільки можете налаштуватися вашими антенами на львівське телебачення, щонеділі о 4-й годині по обіді я виходжу в ефір. Моя програма називається «Вічне джерело». Шановний єпископе, певно глядачам буде цікаво, як це могло статись, особливо новому поколінню, яке вже виросло в посткомуністичний час тут, коли ми маємо свободу вірити в Бога і за таку річ, яка здавалось би сьогодні зовсім доступною і не несе, і то правда, не несе за собою ніякої кари чи злочину, як віра в Ісуса Христа, в ті часи доводилось платити велику ціну. Ви змогли б коротко щось розповісти про те, як це було. Новому поколінню це особливо цікаво. Ми мусимо розуміти, що у світі є тільки 2 сили, і третьої або енної немає, це є Бог і вічний супротивник Божий Сатана. І як не прикро, але наша благословенна земля Україна, і не тільки Україна, мали нещастя 70 років перебувати під гнітом такого режиму, для якого Бог був зайвий. І колись один із тих провідників говорив, що без Бога ми як-небудь проживемо. І так, як-небудь і проживали. І тому ідеологічний спротив, пам'ятаємо, я не хочу імені згадувати того, якого зараз по всій Україні плюндрують його пам'ятники. Він єдиний міг дозволити собі сказати, що я себе вважаю персональним ворогом Бога. Але ця ворожість впала на їхні голови і на їхню безславну історію. Чому ув'язнювали? Тому що, сказав Христос нас, що той, хто робить гріх, він тікає від світла, він любить темряву. А хто робить правду, він поспішає до світла, щоб виявилися його вчинки. Причина була надто проста, як то кажуть, навіть банальна. Я мав сміливість
у 80-х роках звернутися із відкритим листом до тодішнього генерального секретаря Центрального комітету Горбачова, і щоб змінити пресловуте положення, так зване 29-го року, сталінське положення про релігійні культи, яким церква була надзвичайно обмежена, зневажена і репресована. В той час сиділо дуже багато славетних людей, відомих людей, не тільки діячів культури, видатних письменників, військових діячів, але дуже багато представників духовенства. І це було поставлено мені в вину, що я мав сміливість цей режим потурбувати і закликати, вимусити змінити існуюче законодавство, вимусити привести Конституцію хоч би до норм такою, яка вона була ще після революційні часи, тому що тоді не було відкритої репресії на церкву, випустити ув'язнених на волю і урівняти права віруючих з усіма іншими громадянами. Цей лист підписали 50 священнослужителів репресованої нашої церкви. Мій підпис був перший, і я, як призвідник, звичайно, одержав відповідь не від генерального секретаря, а від генерального прокурора, тодішнього Руденка. І тоді почалися обшуки, і арешт, і ув'язнення на 3 роки. Звичайно, що я кривди не маю на своїх гонителів, тому що роки, проведені у ув'язненні, я би сказав, це були найбільш плідними роками в моїй історії життєвій і духовній праці, тому що я ніколи в житті не бачив, не зустрічав настільки голодних людей Божої правди, Слова Божого, як ув'язнених злочинців. І в'язниця навчила мене людинолюбству в більшій і вищій ступені. Тобто я навчився там цінувати людей, тих, яких вже ніхто не цінує. І тому бажаю, що це був один позитив, а другий позитив. Я вже був останній ув'язнений, коли я був випущений на волю весною 87-го року минулого століття. Вже більше туди двері в'язничні не відкривалися для духовенства, до духовних працівників різних конфесій, і особливо нашої такої дуже багатостраждальної церкви Християн Віри Євангельської. І резонанс пішов по цілому світу, що мусять ставатися переміни. І вони почалися. Я дякую Богу, що я міг бути якимось маленьким елементом у цьому великому процесі духовного і національного відродження нашого українського краю, хоч це був не такий легкий шлях. Ув'язнення все ж таки є ув'язнення, і ув'язнення завжди каже, це університет життя, але краще його заочно проходити. Я його проходив на стаціонарі. Хотілося б ще сказати про таку добру річ, яка притаманна живим християнам. Бо люди, які полюбили Христа, які отримали багато від Нього благоденствия, прощення і добра, вони просто закономірно сповнюються бажанням служити іншим людям. І наші громади, і церква в Луцьку, і нещодавно ми відвідали з дитячою місією вашу церкву у Львові, в центрі Львова, чудова громада, чудове служіння, прекрасне місце. І там ми побачили дуже багато подібного, що ми робимо і тут. Ми привезли продукти харчування для людей, які зараз на утриманні церковної громади. І ось там, в передмісті Львова, біля 100 людей знаходиться у вашій території, у вашому таборі, тому чи як його назвати, яких церква годує, обслуговує, одягає, гріє, дає їм притулок. І там живуть і біженці, і одинокі старші люди, і дітки. І просто, я ще раз утвердився, що те, що ми робимо тут,
що Бог нам каже робити, і спонукує, мотивує нас, щоб ми були добрими до наших людей навколо, які потребують сьогодні ласки, які залякані, які в нужді, дехто взагалі лишився без даху, тому що вони вимушені переселенці. І ми побачили у Львові в вашій роботі теж подібні речі. Тобто це певна закономірність. Я хотів би запитати вас, пасторе, яке ви бачите місце нас, християн, сьогодні, особливо в такий буремний час, коли Україна потребує співчуття і помочі? Ви багато допомагаєте і війську нашому, я знаю, і практичними речами, і просто пересічним людям, які сьогодні потребують допомоги. Це закономірно, що те, що робите ви на Волині, ми робимо на Львівщині, тому що немає Львівського, чи Волинського, чи Донецького, чи Кримського Бога, а є єдиний Бог, є єдине вчення Спасителя нашого. І це вчення насамперед людинолюбство. Наш Спаситель майже ніколи не називав себе Божий Син, а завжди титулував себе людський Син. Тобто Він прийшов служити людям. Я прийшов, щоб не мені служили, а щоб послужити і життя віддати за людей. Сьогодні країна наша є в надзвичайній небезпеці. Ніхто реально не очікував, що може статися таке жахливе нашестя, яке важко порівняти навіть з татаро-монгольським чи іншими агресіями, які за історію наш народ, свою історію переживав наш народ. Хай його називають гібридною війною чи іншими новітніми термінами, але це сплеск сатанинської ненависті, яка накопичилася в людських душах там, де був вакуум духовності. Колись горезвісний Луначарський, міністр освіти при режимі Леніна, говорив ті слова. І це якраз як-небудь прожити, це значить ніяк не прожити. Тому що випорожнити людські душі – це створити генерацію потенційних злочинців. Людина бездуховна – це потенційний злочинець. І тому чужої біди не буває. Ми ніколи не можемо говорити, що Крим від нас далеко, чи Луганськ, чи Донецьк. Мені відома вся Україна, тому що я як голова Ради старішин нашої церкви в Україні проводив конференції і різні ділові зустрічі, наради буквально по всіх областях України. І луганчани чи донеччани для мене такі же милі, як і мешканці Заходу України. Тому наша церква, наша місія, яка називається місія «Добрий самарянин», з перших днів лихоліття, найперше підступного злочинного захоплення Криму, відкликнулася на те, щоб приймати переселенців. За цей буремний рік агресії північного сусіда через нашу місію, цей об'єкт, який ми назвали «Дім Милосердя», це колишнє військове містечко, через нього прийшло вже біля 200 людей і десь понад 70 дітей. З Маріуполя ми прийняли в повному складі дитячий будинок із персоналом обслуговуючим. Приймали людей, навіть важкохворих, лежачих людей. Хтось у нас народжував, хтось навіть помирав. Але наш священний обов'язок був, щоб ні одна людина у час лихоліття не виявилася, не відчувалася чужою тут, на Заході, особливо, що багато із них їхали з тривогою, що це бандерівський край, що це якийсь ніби подібно людожерів, так глибоко стравмували людські душі безсовісна і безжальна пропаганда північного сусіду. Ми зробили все для того, щоб ці люди були нагодовані. Це не так просто. Такий кризовий час щодня годувати 100 і більше людей. І особливо турбота про дітей, щоб вони мали
повноцінну калорійну їжу, вітамінізовану їжу, щоб їх послати до школи, щоб вони мали дозвілля. Місія церкви насамперед, щоб допомогти профілактично, щоб люди не конфліктували і не доводили до кровопролиття. Але якщо таке стається, церква мусить бути там, де найбільше лихо. Тому волонтерський рух у християнстві в нашій церкві набув особливого значення і особливого статусу. Ми робимо дуже багато для того, щоб посилати капеланів, волонтерів і не з порожніми руками. Я не буду перераховувати, скільки і що ми допомогли. Наші добровольці, сестри, волонтери пошили десь понад 300 комплектів нательної білизни для тих, які на передовій. І останнім нашим заходом було те, що до нас звернувся один відомий генерал-лейтенант, колишній командувач Південного округу, зараз він в Міністерстві оборони, займає високу посаду, щоб допомогти реанімобілем, тому що є дуже велика проблема, як вивозити важкопоранених. І ми послали одного тільки служителя нашої церкви, це рідний син наш Олександр, у Францію. Він по інтернету знайшов такий автомобіль. Збирали, як то кажуть, цілою громадою і в інших країнах. І він сам в одиночку цього автомобіля перегнав сюди, до Львова. І тепер думаємо над тим і стараємося, щоб знайти ще хоч би один-два такі автомобілі, щоб рятувати важкопоранених. У нас є великий воєнний госпіталь, дуже близько до нашої церкви. Там є жахливо поранені люди. Просто важко говорити про те, що ці люди молоді, напевно, ніколи вже не зможуть повернутися до нормального стану життя. Наші волонтери кожного дня стараються бути там. Не тільки з добрим словом, а з всім тим, чим можна співстраждати і розділяти горе цих людей, і особливо їхніх родин, їхніх дружин, дітей. Це так зворушливо чути, коли щиро від серця, без директиви, без якогось, як кажуть, зверху спущеного наказу чи чогось, чи обов'язку, коли люди від серця щиро допомагають, по-братськи. Завжди панувала такий посил інформаційний, що, мов, якийсь там ефемерний промисловість, якась там десь там на Сході, вона годує Україну, а Західна Україна – це тільки туризм, там і зелені озера, і більш нічого, і гриби в лісі. І ось сьогодні це є дивно, що Західна Україна якраз є набожною, яка якраз сподівається на Бога і довіряє Богові, виявила в цьому Господі, якому вона вірить, такий величезний ресурс, що ми можемо собі дати ради, не плачемо і не побираємося. Ми можемо забезпечити себе, своїх дітей, свої сім'ї і ще робити такі великі подвижницькі речі. Жертвувати, годувати інших, одягати інших. Я знаю, ви сітки плетете маскувальні навіть для фронту. І все це люди... Де вони мали ці ресурси? Ніякої промисловості у нас такої особливої нема. Але ми реально з нашим Богом можемо значно більше, ніж той, хто сподівається на міцність своїх коней, як говорить Слово Боже, на якісь там заводи, чи пароходи, чи ще яких-небудь олігархів. І я от вам свідчу про це, що ви дослухайтеся до проповіді Слова Божого. І справді познайомтесь ближче з тим Богом, який справді стає батьком, який стає опікою, стає забезпеченням, стає піклувальником вашим. І я просив би пастора, звичайно, сказати кілька слів, що б ви бажали нашим глядачам щодо їхніх стосунків з Богом, власне. Дійсно, ми можемо сказати, шановні християни, що у час лихоліття виявилися скритні скарби, духовні скарби нашого народу тут на Заході і в центрі України, які виявляються і в реальних площинах. А це означає, що там, де є фундамент
збудований людське життя і суспільство на повазі і шануванні Божого закону, там Господь і в час лихоліття ніколи тих людей не залишить на призволяще, і вони будуть порятунком для інших людей. Ми посилаємо дуже багато нових завітів, Євангелії, щоб кожний вояк там мав Слово Боже, і спеціальні молитви ми обклеюємо целофановими плівками такими, щоб вони мали, і вони з великим задоволенням беруть це Слово Боже. Один раз приїхав один військовослужбовець із поранений із батальйону Донбасу. Він сказав: «Я атеїст». Але коли він побачив, що церква робить, і всі ці, що ми туди посилаємо, і врешті-решт я йому подарував Євангеліє, побачив сльози на його очах, він каже: «Я тільки тепер прозрів духовно, я розумію, що таке Бог, і що таке можуть робити ті люди, які вірують у Бога». Відкрита Біблія, так називається, здається, ця передача. І ось передо мною відкрита Біблія. Час, коли сталася непоправна біда в домі приятелів Христових, троє людей жило, невідомо про їхніх батьків, нічого про Марту відому і Марію, їхнього брата Лазаря, який помер. І ось Марта зустрічає Спасителя. Марта сказала Ісусові, це 11 розділ Євангелія Святого Івана: «Коли б, Господи, ти був тут, то не помер би мій брат. Та й тепер я знаю, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відповідає Марта йому: «Знаю, що воскресіння останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і умре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, навіть якщо помре, то буде жити. Не умре повіки він. Чи ти віриш в це?» Я запитуюся нас, дорогі християни, чи ми віримо в це? Залишмо традиції язичницькі, залишмо окультизм, залишаємо усякі чародійства, усякі прогнози тих людей, які хотіли би бачити Україну і наш народ ніби в могильній печері. Над нами є провід і охорона Господня. І я глибоко вірю, що Господь Бог, який дав нам незалежну Україну без одного вистріла, без революції, без кровопролиття, він не може збанкрутувати перед ворогами, які сьогодні напали на наш край. Але все залежить від того, чи ми повернемося всім серцем до Господа, чи ми обновимо наші стосунки із ним, і ми станемо справжньою християнською нацією. Я говорив недавньо в проповіді на львівському телебаченні, що сьогодні є картина, коли велика кількість так званих християн демонізується і готові проливати кров своїх же рідних християн, але наш край, наш народ християнізується. А оскільки Христова ідея сьогодні торжествує, то Україна не має права умерти, ні наш український народ. Я в це вірю і кличу всіх нас, дорогі християни, до живої віри, живого наслідування Христа, тому що Христос сказав: «Я живу, і ви будете жити. Мені дана всяка влада на небі і на землі». Це проголосив воскресний Христос, це стосується нас, нашої долі і наших нащадків. Любий глядачу, сподіваюся, що ви сьогодні помітили свідченням і тою мовою, яку ви почули із нашого серця, що час змінюється, і він змінюється на користь Бога. Царство Боже поширюється, царство добра, воно опановує території серця людей в Україні, і сатана капітулює. І я закликаю вас не бути тою людиною, яка стрибає на останню сходинку останнього вагону. Сьогодні добрий час прийняти Бога, примиритись з ним, жити в мирі з ним і ходити під його батьківством, під його турботою, опікою і в його волі. І жити за Словом Божим, яке ми проповідуємо в цій програмі.
І це дуже просто і доступно. Бог спростив вступ до нього, і він чекає, і він пропонує себе, і він все зробив, він все забезпечив, аби для нас це стало доступним. Ми можемо не зрозуміти всієї глибини і таємниці того, що сталося на Голгофі, як Бог це зробив. І це треба мати особливі откровення, і все рівно ми всього не пізнаємо, те, що є в глибині Божих слів і Божих дій. Але просто прийняти Ісуса в своє життя ти можеш, друже, вже сьогодні. Я часто говорю про електроенергію, яку можеш сидіти і вивчати, як там розщеплюється атомне ядро, як воно крутить турбіни, а ті турбіни вони створюють електроенергію, і потім дротами ті колони біжать до нашої оселі, і ми маємо світло в хаті. Але від того, що ми будемо мудрствувати чи вивчати це все, світло не займеться, горіти не буде. А можемо просто знати вмикач, підійти і натиснути на нього, і ми будемо сидіти у світлі. Так Бог зробив доступним себе. Це надто глибоко і серйозно, і в той же час доступно. Скористайся цим. Якщо тобі важко зрозуміти це, ми готові служити тобі. І громада Царство Боже, яка знаходиться в Луцьку, на вулиці Конякіна, 39А, поруч з автовокзалом, тут навколо нас є супермаркет і ринок. Ми раді зустрітись з вами. Щодня тут є якийсь рух, чудові, позитивні люди, які тепер живуть по-іншому. І з дітками в нас багато занять, і з молоддю, і практичних речей для сімей, семінари. І служіння проходять в неділю об 11 годині, центральне служіння. А також кожен день є якісь речі, які ви можете тут отримати і бути благословенними. Запрошую вас сердечно. Буду радий сам послужити вам, а також церква, яка була організатором і є цієї програми і цього служіння. Храни вас Бог. Христос воскрес! Ви чекаєте з нетерпінням літніх канікул? А я чекаю початку щорічного дитячого табору Церкви Царство Боже. Саме тут на мене щоразу чекають нові знайомства, цікаві герої, фантастичні шоу-програми і гуртки за інтересами. Найсмачніше чотирьохразове харчування, веселі жарти і позитив, згуртована, повна любові і підтримки команда наставників. В цьому дитячому таборі я розумію, що в мене є багато талантів, які я можу розвивати кожного дня. На мене чекають гуртки, рукоділля, гри на музичних інструментах, сучасного танцю і багато інших веселих розваг. Сумувати просто не вистачає часу. Разом з новими друзями я люблю купатися в озері і стрибати з тарзанки. Але найбільше я чекаю останніх днів табору, коли зможу побувати на ярмарку і отримати багато чудових подарунків за свою активність і хорошу поведінку. Кожен день і кожен вечір в таборі особливий, тому я з великою цікавістю очікую цьогорічного заїзду в табір Церкви Царство Боже. Хочеш? Можеш приєднуватись до мене. Заїзд розпочинається 27 червня і триває 7 днів. Не зволікай! Дзвони за телефоном 093 701 88 41. Забронюй путівку вже зараз!